18 років я вже держав чемодан з грошима, мільйон доларів налічкою. Я тоді ще не був патріотом. У мене була просто іскрення любов к деньгам. У нас вдома стоїть фортепіано, і в нього є бажання, він дуже гарно грає. Ну, що-то ще граю, де не сильно нужен мізинець. Вигнали за неуспіваємості. Скажи, будь ласка, ідея козаків. Пам'ятаю мені на цей момент, от з цього моменту все, я українець. Сергій Григорович, Леся, так. Вже не руть. Ні. Вже Дебертеш Григорович. Звичайно. Вас можна вітати з одруженням. Вітаю. Да. Дякуємо. Сергій, стільки запитань, що я зібрав їх і роздрукував. Чого раніше, чесно, ніколи не робив. Запитання перше, Сергій. Чи можна вважати правдивим інформацію про те, що в 16 років ти став доларовим мільйонером? Так, але ж це я визначив сам собі. І це не так, що я гроші тримав у руках. Тобто склад продукції, якою я займався софтом. От, і він там взагалі коштував більше, ніж мільйон доларів. Це мої кошти. От. Тобто це у тебе було в дисках і в продукції? В продукції, так, да, саме так. А розкажи, будь ласка, в двох словах. Ну, це як, знаєте, як виходити на ринок IPO, а у Біла Гейтса у нього нема 100 мільярдів доларів. У нього, дай Бог, щоб там мільярд лежав десь налічкою, там вже гаразд. От все останнє це в акціях, а вони коштують на ринку значно більше, мабуть, чим, може, в 10, в 20 разів більше, ніж приносить компанія щороку. А інколи компанія зовсім може бути неприбуткова, а коштувати там 100 мільйонів доларів, і таке буває. Тому от якщо я зрозумів, що ти намагаєшся питання про гроші, так? Ні. 18 років я вже держав чемодан з грошима, мільйон доларів налічкою. Чемодан. Ні, я не про це. Ти, мабуть, народився в якійсь дуже багатій заможній сім'ї, да? Що в тебе, ну, 16 років були такі можливості. Звичайні совкові сім'ї. І в якому році? У тато був Запорожець зелений. Я власна тачка. Тридцятка. Йому купив тридцятку і повністю поставив туди все від Порше. Ти купив, подарував. Ти купив батькові Запорожець тридцятку і поставив туди все двигун, від Порше? Двигун, внутряшку, все від Порше. Тобто ж, у нас від якого Порше? Від Каймана. Тому що від 911 не влазило ніяк. Мало того, ми від Каймана не влазило, то ми розрізали кузов навпростець і ще зробили вставку 500 метрів. От, ну, воно так, власне, не видно, що він став. Відос чи фотки цього? Да, можна в Ютубі загуглити Запорожець Порше. І все, зразу там хлопці, які робили це з Житомира, вони повний відос, як вони роботи. Робили, що роботи, там поетапно, там десь на 40 хвилин щось відео. Та да, цікаво там подивитися, да, для автомобілістів. Ні, ну тобто ж, я за що кажу, в бідничій сім'ї, ну, як би всі їздили на «Жигулях» у папи на заводі, він працював наладником апаратури на радіотехнічному заводі. От і всі їздили на «Жигулях», хтось там з керівництва їздив на «Волках», от, а у нас був «Запорожець», ну, то як би, вроде, принизливо, але ж зараз нормально. Який рік? Рік народження? 78. Ага. Да, мені 45. Нормально. Застав трошки совок. Да. Які спогади? В дитинстві. Ну, як, комсомольцем я не був. А піонером ще був. Був. Да. Причому спочатку хотіли мене прийняти в ПЕР. Там було три етапи прийому. Перший, другий, третій. В залежності від того, наскільки ти там мега-савок. Ну, понятно. От. І хотіли вперше прийняти. Потім мені, що це під прийом, щось я там скоїв, щось там не гаразд. І мені сказали, ні, в другий. От, а потім я ще трішечки впав в другий, і сказали, ні, тільки в третій. От, і вже пов'язали цю кроватку вже в третій. Ага. В третій призив. А мені взагалі не пов'язали, якраз не встиг. Я 81-го. І дуже добре. Все, розпад совка. Як ти зустрів? В якому стані, в якому статусі? Ну, зрозуміло, що учні школи. Я тоді ще не був патріотом, ну, тобто, якби, я там не відчував. Я дитина, яка живе там собі, на вулицю ходить. В який момент, скільки тобі було років і чим ти займався в той момент, коли ти взагалі почав особистий бізнес? Будь-які перші комерційні твої оборудки, скажімо так. А ти можемо перейти на русский? Я можу, хотів, будь ласка, щоб... будь ласка. Ти на Донеччині десь виріс, правильно? Перші три роки мене мама відвезла в Донецьк
и там меня воспитывал дедушка и бабушка в Донецке. Дедушка специально ушел на пенсию, говорит, я пошел внука воспитывать. Да, ну, и я там в частном доме жил, на выезд на Макеевку. Угу. Перших три роки? Перший, ну да, то есть меня привезли с самого маленького, там, трехмесячного. А потом куда вы приехали? А потом, ну, там родители решали свои вопросы с жильем, угу. Вот, потом таки заработали на кооператив, угу. Взяли его в кредит, угу. Ну, не в кредит, а в рассрочку. Вот, и купили квартиру, и тогда уже приехали за мной, забрали меня и привезли в Киев. В Киев. И дальше в Донецке я каждое лето 3 месяца на каникулы. Потом я был в Донецке, позвонили со школы, директор школы, и предложила поехать во Францию по обмену. Uh-huh. То есть мы группой едем туда и uh-huh. живем там в семьях, учимся у них в школе uh-huh. на французском. А они приезжают сюда, те, кто там учат русский. Это из Тулузы, Киев, Тулуза, города побратимы. Uh-huh. Вот. И мне сказали, у меня тройка была из 5 по французскому. Uh-huh. И я когда уже приехал в Киев перед 1 сентября, вот, она говорит, если Григорович хотя бы на четверку дотянет, я возьму его с собой во Францию. Всякий класс был? Где-то второй. Ага. Ну-ну. Ну и я пошел, определили меня родители на курсы, скоростные курсы для тех, кто едет во Францию. Вот. И там трехмесячные курсы, и каждый день занятия там по вечерам, по 4 часа, что мы там занялись до самой ночи. Вот, то есть я ходил в школу, потом там делал уроки, потом учил французский. В конечном итоге я его так выучил, что у меня до конца школы были только 5 исключительно, ни одной 4, только максимальные оценки. Вот, и меня взяли сразу вот во Францию. И я поехал во Францию, сначала приезжал француз ко мне в гости, у нас жил в семье. Вот, мы вместе в школу ходили там и так далее. Вот, и он подарил мне игру футбол. То есть ворота, и мячик падает, вот как волк ловит яйца, только с футбольным мячом. Вот. И я начал сдавать ее в аренду одноклассникам. Ну, то есть кому-то давали там по 50 копеек, кому-то по рублю. Это 85-86 рик, я так разумею, ну, да? Где-то так, да. 80, наверное, 6-й, да, да. Вот. И как бы я там сначала 50 копеек ставил в аренду, то есть ребенок отказывался от пропитания, но зато мог поиграть на... Сдавал в аренду. Ты в школе во втором классе, да. Ты на день сдавав? На день, да. На день, на следующий день. То есть. И сколько дальше день, у меня было очередь? День коштовало погратись? Ну, сначала 50 копеек, потом, когда я в тетрадку записывал очередь, кто за кем, кто на следующий день. Вот. Ну, люди записывались, хочу я поиграть там в следующий день. Я говорю, ну, в очередь. И записывал в тетрадку. Вот, то я уже поднял до рубля, потому что это уже третий класс был. Уже был аншлаг. Ну, я уже сейчас точно не вспомню. Я разумею. Где-то там. Угу. Вот, до рубля поднял. Вот. Ну, и у меня там 30 рублей был доход в месяц. А сколько на заводе тогда зарабатывал, напоминаешь? 3 300. 300 рублей. 300, а в тебе 30. Ну, окей. Мама 100 зарабатывала, она работала в Укринформе, ага. А папа на заводе 300. А мама была журналисткой? Ну, как бы там, секретарем, угу. Как бы так, угу. Не совсем журналистом. Так, ну, перших 30 рублей тобі почало капати з приставки. Як не, там не перші 30, это ж приїжджав француз к нам. А потом мы ехали учиться в Тулузу, вот, и я уже там учился, а нам как бы, мы тут им давали деньги, рубли, а они там давали франки. И папа говорит, обязательно привези видеомагнитофон, если сможешь. Я говорю, я постараюсь. Вот. Я не смог купить видеомагнитофон, просто никак не хватало. Вот, те деньги, хотя они дали больше, чем должны были по договоренности, uh-huh. Они дали больше, все равно не хватало на видеомагнитофон. И тогда я привез обычный двухкассетный магнитофон, аудио, uh-huh. Вот, переносной. И там остались какие-то деньги, и я купил другую игру, это космический корабль, летит, стреляет, то есть на него набегают вот эти тын-тын-тын-тын-тын разные вещи, и он летит вправо-влево, стреляет. И ее еще по рублю. То есть у меня уже было быстро 60 рублей. Тобто ты другий раз з'їздив, взяв другу игру. И проинвестировал, удвоил валовый доход. И одночасно с цим ты сдавав вже дві оці ігрові приставки. Да, да.
Они такие были интересно сделаны, за дизайнерские. Uh-huh. Необычная коробочка, как вот эта Electronica 5. Или я розумію. Ну, типа PlayStation. Как, ну, да, да, да. Ну, всі розуміють, да, бо це, ну, погоді, було або там. Ну, це чорно-біла картинка, це жидкокристалічний екранчик. Але це на той час. На той час, да, було, всі в'їжджали. Зараз, мабуть, немає нічого такого, чим можна так здивувати, як тоді можна було здивувати людей цією приставкою. Да. Так, щоб просто люди розуміли. Віртуальна реальність зараз так не дивує, як тоді дивувала це така приставка людей. Ну, а на що ти хотів заробити ті гроші? От я так все слухаю, бо не раз чула цю історію. Так, кстати. А на що ти потратив гроші і який в тебе сенс був збирати, продавати, ну, заробляти? Ні, ну у мене ні на що конкретно. У мене була просто іскрення любов к деньгам, от як таковим. А, ну, пам'ятаю це, я люблю гроші. Вона похожа взаємна. Вот. Ну, просто любов к ресурсу. Ні на що, я навіть ні на що. А, я тратив потім на турбо, на жвачки, что по 1.5 рубля они стоили. И я собирал себе коллекцию машинок. Но турбо. Ты фантики продавал? Нет. Я себе в клястер собирал, жат. У меня все номера от 50 до 120. Не, просто розумієш, далеко не у всіх дітей в цьому віці взагалі виникає думка заробити гроші. Ну, как-то так получилось, не знаю. Ти не пам'ятаєш, звідки це в тебе було? Нет. Как-то... Може, тобі порадив просто француз? Може, це щиро, я розумію. Окей, далі. Що, ти купив третю приставку? Ні, а потім вже я вже подрос. Ще запитання. Оці всі кошти ти збирав? Так. Ну, я збирав, тратив. Ну, у тебе сформувався якийсь уставний фонд? Капітал? Я все время смотрел, как пачечка денег увеличивается. Ти рахував? В шкафчике. В шкафчике рахував? Ну, так не помню уже так точно. Вот. Ну да, я представлял, какое количество. Ну как деньги не посчитать, это же самое любимое дело. 100 рублів було, 1000, у тебе назбиралось, там 2. Ну може. Вот этого не помню точно. Не пам'ятаешь? Я помню размер пачечки вот глазами вот сейчас зрительно, ну где-то вот такая. Причем я не помню, какими купюрами даже. Далее про твою бизнес-историю. Про бизнес-историю. Дальше там в 5 классе где-то в 4 даже, может быть, папа купил компьютер поиск первый. От Электронмаш. Вот. Падал сильно рубль, началась инфляция. Вот. И он взял все деньги с карточки, как он назывался, этот банк. На книжку Сбербанк. Сбербанк. Угу. Вот, на книжку, да, собирал, и вот эти деньги, мама там сильно возмущалась, уже мама мне фортепиано купила, чтобы я занимался, и занялась макраме, чтобы в ЦУМ сдавала, чтобы оплатить в кредит фортепиано, чтобы я занимался. А папа говорит, не-не-не, компьютер. Ты на музыку ходил? Да, 4 года. Граєш трошки? На фортепіано. Ну, зараз пальця дуже нет. Дуже грає. В нас вдома стоїть фортепіано, і в нього є бажання, він дуже гарно грає. Ну, що-то ще і граю, де не сильно нужен мізинець. Не, ну я знаю, що ти потім і в рок-групі брав. А для гітари не нужно мізинець, взагалі не використовується правої руки. Поэтому, да, на гітарі нормально граю, да. Я намагаюсь, якби уточнити, що ти граєш і на фортепіано, і на гітарі, ще на чому? Ну, да, ну на гітарі там я буквально год займався, но на гітарі легко учиться, на фортепіано сложно, потому что долго пальці ставити, іменно техніку, всі ці гами постійно. Ну, тренировка рук год займає тільки одні гамами грати. Коротше, в тебе батьки нещадно розривали оці збір книжки для того, щоб купити тобі фортепіано і комп'ютер. І робили абсолютно правильно, тому що кошти на цих збір книжках в результаті перетворились в ніщо, як ми знаємо. Так, да, в кінцевому итоге, так. Да. Всі повтрачали гроші. Він купив комп'ютер, потім з касет скачували ігри з звичайних касет. Ну, кассеты. А як це з кассет можна було скачати ігри? Ну, записывалась на магнитную ленту інформація, ти підключав її к комп'ютеру, і він з кассети скачував. Навіть я цього не пам'ятаю. Ну, от, було таке. Потім, значить, він купив розширитель пам'яті до 512 кілобайт. Кілобайт? Кілобайт. О, звісно, вже можна було розмахнутися. До цього там у нього помогло. І що туди поміщалось на 512 кілобайт? Более класні ігри. Более объемное. Что это было? Уже тогда был Wolfenstein. Нет, еще Wolfenstein нет. Ну, в общем... Что он делал? У него рухалась рука?
Нет, просто, ну, просто сначала совсем смешного качества игры, а потом чуть более сложные, с лучшей графикой, там, более там, объемные, уже квесты появились. Вот. Потому что поначалу совсем такие смешные игры, а-ля опять-таки «Волк ловит яйца» в ассортименте. Вот такие игры были. А на 512 больше. Вот. Но дальше еще денег на сберкнижке хватало на покупку дисковода. И это уже появились диски 5-дюймовые ГМД. Тоже «Электронмаш» выпускал. Uh-huh. Вот. И тогда... У нас в Киеве, правильно? Вот да, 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 да. Это в Киеве. Ну, выезд на Житомирскую трассу был там «Электронмаш». Да, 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 я знаю, знаю. Вот. И там они были 2 на 80, это двухсторонние, да, а появились 1 на 80. Оказалось, что «Электронмаш», а весь отбракованный, все отбракованные диски, вот, он продавал как 1 на 80, как односторонние. Uh-huh. То есть он как это УТК проходил, и вот односторонние. Вот. И мы, значит, с Большаковым Антоном, с которым потом делали и «Казаки», и «Сталкер», он был вторым человеком в компании. Вот. А сейчас богаче меня намного. Я вже дивився одне твоє інтерв'ю, ти вже там казав. Да, да, да. Тільки ти не уточнив, там, чим же він займається, якщо ти... Він зробив ігру для жінок. У нього основна аудиторія жінка. Тобто я не зумів зробити ігру для жінок. Перевдягаюся там, не знаю, ні, косметику, може? Ні, а іменно психологічно то, що цікаво, во що цікаво жінці грати. Вона дуже красива, вона дуже... Она... Ну, це треба бачити. В общем, він як-то показував. Но там вбивають? Нет, она условно бесплатная. То есть ты можешь играть бесплатно, если хочешь, донатишь и получаешь какие-то ништяки. И я Антону... А мы пошли на радиорынок, что-то мы там... У нас там мечта была компьютер спаять. А радиорынок уже был? Да. Это уже период независимости, правильно? Ну, это уже шестой класс. А, нет, это еще не период независимости. Это перед распадом Радянского Союза. Ну, да, может быть, до 90-х. Да, до 90-х. Uh-huh. Вот. А мы увлекались этим. Ну, у нас, я попал в физмат-лицей случайно. Uh-huh. Друг привел за руку. Uh-huh. То есть все поступили туда, а я как троечник, ну, не был не в состоянии поступить. А он туда поступил и ушел. А он мой лучший друг был, Денис. Uh-huh. Звали. А, дружили сильно. Вот. И тогда он туда пошел. Вот. А я говорю, ты что, белины объелся? Как я без тебя тут вообще жить буду в этой школе? Вот, он говорит, так давай я тебя отведу. И он берет меня за руку и ведет в физмат-лицей. А уже все, прошли все экзамены, всех уже набрали. Физмат, химико-биологические классы, то есть uh-huh. все уже зафрактованы. Это, наверное, один из первых лицеев вообще специализированных по какой-то uh-huh. тематике в Киеве. Uh-huh. Вот. И он меня взял за руку, завел к директору. А там директор сидит, заучим бухают. Ну, где-то там часа 4-5 дня. Вот. И он завел меня и говорит, вот смотрите, я без этого пацана жить не могу. Вы не могли бы его принять без экзаменов? Ну, вот сейчас вот. А чему він мав там такий авторитет? А он борзый был. А, просто борзый был. Понятно. Да. Он один из тех людей, который повлиял на мое развитие. Ну, но він старший за виду? Нет, ну, одноклассник. А, він з тобою вчився? За одной партой сиділи. И він вже вступив в той ліцей? Да, он поступил. Все но он лучше меня учился. Все ж таки, намного. Я думаю, це вже якраз, мабуть, період розпаду. Або вже, можливо, розпався. Свого. У тебе немає асоціативного ряду такого по пам'яті? Ні. Я пам'ятаю, коли я узнав, що він розпався, це був, я в Донецьку був. Вот это я пам'ятаю інформацію. По радіо причому. Дедушки радіо було. Влаштувався ти в цей ліцей? Да, вони такі посмотрели на мене, говорять, ну, ти хочеш вчитися? Я говорю, очень. Вони говорять, ну, заходи. Вот посмотрим, как ты потянешь. Вот. Ну и все, дальше я учился с утра до вечера. И в субботу-воскресенье это мы ходили на радиорынок, у нас была мечта спаять компьютер «Ленинград первый». Відволічемося, я прослухав в одному з твоїх інтерв'ю, що ти сказав, що вища освіта, вона в принципі не потрібна. Не потрібна. А вона тобі не допомогла часом, твоя освіта? В ліцеї ти не отримав, не здобув вищої освіти? Ні, я вважаю, що в ліцеї я якраз взяв себе в руки. И начал пахать с утра до ночи, uh-huh. потому что я уроки делал, мне очень тяжело давалось. Uh-huh. То есть там, где кто-то другой там за два часа все сделал и забыл, то мне приходилось сидеть вот до самой ночи. Я был худшим в классе или одним из там двух-трех худших в классе.
И я еле вытаскивал сначала там, значит, на тройки, четверки пытался. Почему? С чем это было? Там многие ребята, там процентов 30, это были просто гении. Вот сразу смотришь, значит, на малого, а он гениален. Он мог вот так вот встать на программирование на первом уроке и час лекцию читать сам. Учитель говорит, ну хорошо. И он такой встает и по истории программирования час читает лекцию. Ты закінчив цей ліцей? Да. Ти отримав, що це, середня спеціальна освіта? Чи як вона називається? Середня. Ой, не середня. Середня спеціальна. Ну ти вже здобуваєш професію. Це як ПТУ. Ну, да, останні два класи ми вже їздили в КПІ. У нас там вже були по радіоелектроніці заняття. Тобто ми були при КПІ. Так. При радіотехнічному факультеті і при... А далі ти не пішов? Фіфті. А? Далі ти не пішов? Ну, вищий учбовий заклад, ти не пішов? Пішов, поступив. Куди? В КПІ на радіотехніку. І закінчив? Ні, вигнали. За що? За неуспіваємость. Ну, я навіть... Я думаю, це вже якось пов'язано з тією історією, яку ти вже почав розповідати. Що ти пішов там на радіоринок... Да, на радиоринок. Ну, то есть это с шестого класса. У меня папа радиотехник. Ну, и как бы там первый там радио Попова, я вместе с ним там скрутили. Наверное, это класс четвертый. То есть я сам катушку мотал. То есть он принес мне с работы переменный транзистор, поиск волны. Вот. То есть на одну волну как бы я сделал радио Попова. Оно очень простое, как угол дома. Вот. Ну, как бы, ну, сделал. Так, і далі, як ти почав заробляти вже, коли навчався вот, в ліцеї? А потім в шостому класі, от ми з батьком бігали по радіоринку, іскали там комплектуючі, uh-huh. Вот, а йому там мама що подарила, там, какие-то, там 250 рублей, по-моєму, на день рождения, или что-то такое. Вот, і я смотрю, ГМДшки несуть, 1 на 80, какая-то смешная цена, что-то на ньому написано. Вот, і я говорю, слушай, одолжи денег. И батюшка говорит, да бери. Я взял деньги и купил эти ГМДшки. А все такие плоские, которые вставлялись в системный блок? Вот такие, 5,25, да. Uh-huh, uh-huh. Дюймовки. Принес на радиорынок, продал все с прибылью, и эта прибыль равнялась папиной зарплате в 300 рублей. Короче, за день заработал батькову зарплату. Да. Что батька сказал? А он тогда еще не узнал. Он пока первые, там, не знаю, месяца, два я, может, ходил каждый день, зарабатывал. И когда он видел количество денег, которые у меня лежат на полке, то он такой, тын. Я говорю, ты, батя, так пошли со мной. И он ушел с работы, и дальше мы уже вместе работали. Прогрессивный батька. Тобто він не казав, что нет, сынок, я вот на заводе. Не, ну тут результат налицо, вот лежит на полке. Что тут? О чем тут говорить? Згоден. Так, так, мало того, он со временем, значит, мы занимались, продавали эти дискеты, да, угу. Ну, это как, это стоишь на радиорынке и продаешь, ну, чистый базар-вокзал, угу. Вот, а угу. Дальше, он же радиотехник, ему же все интересно, и он увидел где-то там кто-то, все ходят вот с такими сообщениями, там, делаю то-то, продаю материнку такую-то, память такую-то, там, и все ходят друг у друга на груди, смотрят, кто что продает. Вот, ну, це зародження легендарного радіоринку в Києві, який наразі перетворився просто в якесь суцільне ніщо. Ну, зараз... Ну, просто настільки вже це стало доступним, що... Сейчас это Шанхай, а тогда это было центром информационно-технологического вообще топ-топ. Все радиотехники, все были там, это было Мекка. Вот. Отец увидел, переделываю мониторы ЦГА, а это 300, это 4 цвета, 3 и черный, ну RGB, uh-huh. Red, Green, Blue. 320x200, небольшое разрешение. Вот. И в нем игры, они такие, ну как бы очень такие кубиками, uh-huh. Как Майнкрафт. Вот. А... Потом переделка в VGA, а VGA это уже до 1024 на 768 точек и 256 цветов. Там ты уже можешь получить реальное лицо женщины. Вот там, ну, вот первая, фотография женщин. Вот уже этого качества более чем достаточно, чтобы увидеть цветную фотографию. Черно-белое еще было плохо, но просто человеческий глаз, разрешение черно-белое, оно большее, чем цветное, то есть mm-hmm. цветное проще. То есть больше информации входит в глаз, значит, он как бы экономит, как-то там архивирует. Uh-huh. И цветное лицо женское выглядело намного лучше, чем черно-белое. Такое, такого же разрешения. Вот. И он научился из монитора ЦГА uh-huh. переделывать его в VGA.
повышал чистоту, развертку делал, да. Вот, перепаивал, вот, экспериментировал очень долго. То есть он продал «Запорожец», вот этот зеленый, о котором я начал рассказ. Он продал для того, и этих денег ровно хватило на покупку одного монитора, первого ЦГА, который он переделал в ВГА. И дальше по $20 он переделывал их. У нас весь пол в квартире стоял в мониторах под заказ на переделку. И це вже, можна сказати, пішли якісь заробітки непогані, мабуть. Ну, я продовжував займатися цим, плюс почав збирати комп'ютери. Тобто ти теж підключився до історії з моніторами, з дисплеями? Ні, він займався тільки моніторами. А ти? А я почав збирати комп'ютери. Ну, елементарно, і покупаєш общі узли. И элементарное, то есть отдельно блок питания, отдельно материнку, отдельно там видеокарту, память, вот, и все это потом в корпус, все это собираешь, там XT-шки, потом пошли 286, потом 386 IT, вот, и я собирал под заказ людям, то есть прям собираю компьютер, вот, и люди давали деньги, я собирал, приезжал к ним домой, настраивал софт, ну, то есть там систему, еще Windows не было, был MS-DOS, игры записывал, показывал, что, чего, как, куда, потому что уровень грамотности был очень низкий, вот, английский никто вообще не знал, вот, и как бы, ну, на этом зарабатывал. Але гроши у людей были? Да, были. Це вже що були? Купоны? Ну, где-то там переход на купоны, да. То есть, кстати, в купонах из интересной информации я миллиардером был. Ну, я теж, мабуть, ты, знаешь. Там був період, коли всі були мільярдерами, короче, мільйонерами. Ні, я хочу... Тогда миллиард було 6 тисяч долларов. А талони ще один... забув. Пам'ятаєте, вирізали? Я ще так пам'ятаю. Ті, що рулонами були, да? Так. Це талони були, да? Це не купони. Талони. Це за талони, я кажу. Ні, талони – це мімо було. Я вже був на купонах, тобто на рублях, потім на купонах. Я хочу підвести резюме під бізнес-шляхом Сергія Григоровича. Під першою частиною. Це син профільного спеціаліста по радіоелектроніці, який також цим цікавився, у якого була щира любов до грошей при цьому, при всьому, який просто почав цим займатися, вивчати, і зрештою ви вийшли на фактично невелике виробництво власних комп'ютерів. Да. Які ти збирав з усього, що було, і просто ти їх клепав і продавав. На коленках, так. Да. Об'язали, ти ще розповідав цю історію. Потім далі. Яку? Статом в макраме, оце все. Ну, був період, да, коли маленький зовсім був, то мама ж купила мені фортепіано в розсрочку, і для того, щоб віддати долг, вона вынуждена була почати плести макраме. Вот, і у нас, ну, це маленький, маленький я совсем был. Вот. И я научился плести макраме, ну и там как бы родители мне выдавали за это какие-то деньги, ну какие-то там части, допустим, там кашпо под цветы, да, там я, допустим, три верхние вертящиеся косички плел. Вот. На цьому теж щось можна було зробити? Ну да, там мне выдавали там по рублю, что-то такое там. Вот. Ты ее там за вечер сплетаешь, ну, рубчик. Так а це ж вже було після того, потом, як... А отец потом в квартирі, ми жили в маленькій двокомнатній, он в квартирі організував производство. Тобто он отдельно алюміній закупав, нарізав, делав кольца, кліпав для кашпо, ну, где вазон ставився. Це він ще будучи на своїй роботі. Звідки ти ще його тоді не забрав з цього? Ну, я зараз боюсь путати. Це ж все-таки було давно. Вот. Ні, це ще на роботі, так. Да. Да. Вот. И, ну, а дальше там, ну, все знают, что такое макраме. Так. Кашпо, панно, кулоны, и все это она сдавала в ЦУМ, а она предприниматель под номером 6. Шестая по счету. Как только открыли предпринимательство частное, вот она номер предприниматель, частный предприниматель номер 6. Цей період, коли ти вже вчився в ліцеї, і тобі вже було 13, 14, 15, ти збирав монітори. Що ще робив в цей період? Збирав монітори, комп'ютери, збирав комп'ютери? Так, що ще робив? Ні, доволі швидко тоді з'явились компакт-диски вже. Так. Масол був такий товариш, построїв завод по компакт-дискам. А тоді диски заказувались, я їх брав в Москві на складі.
С Москвы они поступали с Китая. Потом там была какая-то американская программа по борьбе с пиратством, и тракторами поездили по всем компакт-дискам, по всем заводам, там что-то их там пожгли, ну, правительство. Типа борьба с пиратством. И болгары, а болгары делали намного дороже компакт-диски. То есть, ну, я не помню, там, по-моему, в центах, если там 60 центов стоил диск с Китая, то, или там даже дешевле, то там $1.5 стоил из Болгарии. Но он был лучшего качества, китайский были шлак, он был лучшего качества, с лучшей полиграфией сверху нанесенной. Вот. И тогда уже вынуждены были работать с Болгарией. И Амосов в определенный момент, я так понимаю, понял, что у него свой банк еще был, и он деньги с этого банка отправил на покупку технологий и полностью построил завод по производству компакт-дисков. Это огромные окна по 6 метров от пола до потолка. Все ходят как космонавты, это идеальная стерильность, стоит эта машина. Да, я разумею. А да ты в всей истории? Ну, до этого я бы закупал в Москве. Приезжал на базу и закупал компакт-диски. И приезжал и уже продавал их на радиорынке. З іграми теж. З іграми, з софтом, та, з музикою. Угу. Да. Ну, в один момент, коли трактором по ним проїхались, чи чим там проїхались. Да, то поставки просто прекратили з Китая. І ти перестав займатися. Ні, я переключился на Болгарію. Но сильно упали тиражи, потому что себестоимость выше закупки, ну, соответственно, приходилось дороже их продавать, вот, и это все как бы стало так себе. Вот. А Масол построил завод, и снова там, здрасте, китайские цены. І, в принципі, на компакт-дисках і на зборці комп'ютерів ти заробив свій перший мільйон? Так треба розуміти? На компакт-дисках. Я до трьох ночі сидів там на заводі, контролював качество, там мені приносили, знімали з ленти. Я тепер смотрел, я зрозумів, ну, там... де ти в цій історії з Масолом. Да. Сидит малой, контролит выполнение до трех ночи. Вот, а завод работал круглосуточно. То есть там это легко делается, это пластиковое, потом сверху через форму напыление, вот, и с обратной стороны полиграфия. Ну, все, вот компакт-диск. Дальше отдельно полиграфия в коробочку, в пластиковую, дальше ты упаковываешь его в коробочку перед-зад, вот, и все, ложишь туда диск, запечатал, вот все, вещь для продажи. И вот ты дізнаєшся, что в тебе виртуально уже є перший мільйон. Ну, виртуально, тобто в товарі. В товарі, да, да. 16 років? В 15. Тобі не потрібно було ніякого офіційного статусу, правильно? Ну, тобто, взагалі, ти просто ні, в 16 людина і людина. В 16 я пішов реєструвати свою компанію, прийшов, а у мене, мені не видали паспорт в 16 років, а мені видали посвідчення, якось воно називалось, бумажечка з фотографії. У них не було бланків, називалось посвідчення о персоні. Ну, що ну ми вже я точно можемо стверджувати, що це незалежна Україна. Ну, так. Да. Абсолютно точно. Да. І... Ну, видали тобі посвідчення, а для того, щоб відправляти... Вот, і далі з цим посвідченням я пішов в налогову реєструвати компанію. Вони кажуть, ми по посвідченню тобі не оформимо, тільки по паспорту. Говорю, тебе всюди сприймали як кого? Як якогось пацанчика? Детский сад какой-то, да. Ребенок, ти хто, уйди отсюда. Так, да? Да, да. І я не парився цим. Ну... Вони ще тоді не розуміли, що вся їхня сукупна зарплата за все життя може дорівнювати тому, що в тебе є вже. Да нет, я об этом не думал. Просто отношение как к ребенку. Вот. Но с другой стороны, я и был ребенок, ну, то есть, ну вот относится ко мне так. То есть я не комплексовал. Ну и ладно. Тобі просто було потрібно досягнути, да, того, да, чого ти хотів досягнути. Ну, обычно это выглядит от внешнего вида. Можно быть бедным и очень солидно выглядеть, а можно быть богатым и выглядеть как бомж. И как бы тебе меняется отношение. То есть, пока не знают действительно о тебе какую-то предысторию, то. Отношения по внешнему виду. Так по внешнему виду я был ребенок ребенком. Я наперед скажу, що я ще чув там історію, коли ти Феррарі приїхав купувати. Да, да, і да, до тебе, да, теж віднеслися. Да, да, да. Мальчик, отойди отсюда. Отойди от машини. Да. Скільки років тобі було? Та вже не помню. Ну, Феррарі зараз. Я, кстати, буду на продажу, ну, приблизно, на продажу виставляти, аукціон проводити. И да, я уж не помню. Ну, на заре. Я просто узнал, что у главного дизайнера Дума, игры Doom, с ID Software, как же его звали? Забыл. Ну, в общем, он купил себе Феррари. Вот. А я решил, у меня первая, первая Феррари официальная в Украине, зарегистрированная, растаможенная. А ты в той момент, когда ты купував Феррари, что ты разрубляв уже? Чи разрубив уже?
Да нет, уже начали сталкер делать. А козаки вийшли раніше, ніж сталкер? Так, козаки вже вийшли. Козаки вже вийшли, і ти вже фактично був таким мільйонером-мільйонером, і тоді ти вже прийшов. Да. Шкода, що ти не пам'ятаєш свій вік. Ну, сенс в тому, що ти прийшов в салон. Де цей салон був? На границі з Швейцарії. А, тобто ти приїхав туди? Да, я приїхав туди і приїхав з налічкою. Ти знаєш англійську чи французьку вже на той момент, я так розумію? Да? Французьку, так, да, англійську трішечки зовсім тоді знав. Ти заходиш, ти можеш, і що ти питаєш? Ну, ні, просто цікава сама ситуація. Ні, я підійшов к машині, думаю, дай посижу. А там все, весь салон, там машин 150, всі там суперкари, ну, різних марок. А я хотів іменно красну Феррарі, кабріолет. Так, приходиш. Ну, потому что у того парня, у дизайнера Дума, она была. И я подумал, ну, ёлки, что я не могу. Ну, конечно, конечно, абсолютно. Так, ты заходишь в салон, сідаєш в красную Феррари. И пытаюсь сесть, а она закрыта. Ага. Вот, и тогда уже там продавец говорит, отойди отсюда, мальчик. Ага. А твои идеи? Я что говорю, ты я говорю, да нет, я хочу купить. Так. Он так еще раз посмотрел, говорит, ну, ладно. Вот, и открыл, и я сел. Ты с грошима пришел? Да, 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 да. Где они в тебе были? Ну, в каком-то там паковании, я уже не помню. В рюкзаку в якомусь, да, в якісь? Да, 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 да. И ты прямо там доставил? Это было с собой, у меня было тогда 320 тысяч. И прямо там ты достав цю готівку и купив цю Феррари? Да. Я просто уявляю... Тогда просто такие времена были, чтобы взять, приехать, допустим, там с 2 миллионами на какой-нибудь сигаретный завод и сказать, я покупаю 2 фуры с наличкой. Они говорят, да, конечно, брали наличку, давали тебе 2 фуры, ты ехал в Украину и перепродавал. Ну, питание такое время было. Питание. Все, что я просто уявляю реакцию швейцарцев, когда они побачили этого хлопчика. Да, сейчас такое невозможно. То есть сейчас приехать с наличкой куда-то туда, это невозможно. А, справа не в цих нюансах. Приїхав пацанчик, ну, близько там 20 років, я так розумію, тобі ще не було. Ні, він говорить, у тебе є гроші? Я говорю, є. Вот. Я йому показав, він смотрить, є гроші. І тоді ми поїхали на тест-драйв. А, ви ще на тест-драйв. Це на границі Германія-Швейцарія була. Ми з Германії виїхали в Швейцарію, покатались з відкритим верхом там, по этим, по тунелям. Вот. Я там побакав в тунелі, що там громкость резонує. Ба-ба! Це було F430-е. Вот. Ну, вона досі є. Да. Ти її зараз будеш продавати. Так, да, виставляти на аукціон. І Rolls-Royce буду продавати. Збили з хронології. Воно взагалі новий. Збили з хронології. Тоже. Закінчили на тому фрагменті, де ти пацанчик і як тебе сприймають. І от ти отримав цю посвідку з фоткою з твоєю, да? Далі, от твій шлях, цікаво. Отказались регіструвати компанію, хоча я хотів працювати через компанію. Вот. Ну, нужно было масштабировать бизнес, нужно было уже работать крупными, там, по безналу крупными суммами, и не получалось. Плюс там я еще в налоговую полицию как-то попал, там, что-то по-смешному, вот, пришла мама, говорит, отпустите мальчика, вот, и следователь такой, ну ладно, и отпустил просто так. Я тогда была налоговая полиция, такое подразделение. Вот, они меня прямо на радиорынке взяли. И зарегистрировал я, когда уже паспорт получил, это уже было лет 18, намного позже. Все это время работал так. Что далее? Что ты робив далее? Ну, диски, сборка компьютеров, еще что-то? Диски, а потом пришел згадаешь? Кризис, это уже был 98 год, пришел первый кризис. Справа в том, что ты мне в приватной разговоре рассказывал, и я зараз згадав цей момент. Деанони. На телефоны ставив? Аоны, да. Нет, ну я еще там паял аоны, да, автоматический аоны. Определитель номера. Угу. То есть то, что у нас сейчас удобно, но в любом телефоне тебе звонят, и ты знаешь, ну, кто, то тогда нужно было специально делать телефон. Ну, я для глядачів, который... які молодші, поясню, що були такі телефони, на яких були такі циферблати, і коли тобі хтось телефонував, ти не знаєш, хто тобі телефонує. Да. Ну, це вже був кнопочний телефон, да? Но он был... ну, то есть там було окошко написано «Вефта-12». Это марка. Uh-huh. Вот, я вырезал это окошко, туда ставил светодиодные такие циферблат из светодиодиков, которые просто циферки тебе показывают, какой телефон звонит. Я покупал плату, микросхемы, паял, настраивал. То есть папа осциллограф принес. Це було в який період? До дисків? Це до. До, ага. Це було паралельно зі зборкою комп'ютерів? Да, да. Короче, чим ти тільки не займався?
Я просто уявляю. Воно було цікаво, але ж ще й гроші. Ти вчився, ти постійно працював, а коли ти там зустрічався, може, там, з дівчатами? В школі, в класі, на підіменки. Вистачало часу? Ну, це було 15 років вже. Угу. А десь ходив, там якісь кафешки? Ні, відпочивав? Я не любив тоді, взагалі. Короче, працював. Дискотеки ненавидів, да. Був хоч раз на дискотеки? В піонерлагері когда-то. Ну, там доктор Албан. Да, ну, вот в пионерлагере один раз там был. И был один раз во Франции. Там с девочкой познакомился на дискотеке. Короче, ты пришел на дискотеку, чомусь зрозумів, что она тебе абсолютно не подобається. Чому? Ну, не знаю, ну, я танцевать не люблю. И голосна музыка, мабуть. Та нет, голосну люблю. Ну, ты любишь такую, яку ты любишь, а не такую, яку тобі просто ставлять. Любую люблю. Да? Да, я даже рэп долго не любил, а сейчас даже рэп полюбил. Угу. Українських виконавців, яких слухаєш? Ну, всіх, хто, во-первых, всіх, хто приходив ко мені на сталкер-фест. Почав зі мною слухати українському пісні виконавців. Да, а от унікальні там групи там Сіромаху, там, да, то это только сейчас, да. Угу. Вона внесла некоторий культурний вклад в мою жизнь. Про позитивний вплив Лесі ми вже говорили. І, в принципі, інтерв'ю з Лесією, хто не дивився, можете подивитися окремо, так, буде посилання. Я думаю, вряд ли в одному інтерв'ю влезли. Ну, ні, ну ми ще тут зараз, коли ми дійдемо до того моменту, коли ти став на експериментальний шлях, назвемо це так, да? І потім вже познайомився з Лесю, ми ж до цього маємо якось хронологічно дійти. Тут просто, знаєш, три запитання, типу, які стосуються цього, ми поки що говоримо про них. І хотілося б якось вже підрезюмувати твій бізнес-шлях, коли ти вийшов на створення ігор. 98-й год, кризис, и как у любого бизнеса, у всех упали доходы, как следствие, у крупных, у тех, кто владел складами, дистрибуционной сетью, дебитор, ну, то есть взаимоотношениям с более мелкими, вот, то у всех все упало. Я такой посмотрел, на 10% работает, да что-то мне неинтересно. А я все время хотел игры разрабатывать компьютерные. Ты сам захоплювався, да? Ну, я все время шпилил и очень хотел... створити щось своє. Да. И як тобі, я так розумію, що перша гра – козаки, чи ні? Я сразу три начал в трех направлениях. Диверсифицировал направления разработки. Это были казаки, это были реал-тайм стратегия военная. Это был Веном. Это предшественник сталкеру первому, Веном. Я уже тогда хотел, чтобы это был Чернобыль, но там команда не поддержала, я как бы решил не настаивать. И Веном вышел такой проамериканский, солянка сборная с разных голливудских, там то Хищника, то еще там с каких-то фильмов, ну, нарвано там разного. Вот. Веном — это 3D-шутер. Он в минус ушел был. И Heavy Race — это гонки с оружием. То есть ты летаешь на машинах с воздушной подушкой, и у тебя разное оружие выставляешь, и там во время гонки ты можешь обстреливать друг друга. Вот. И она тоже в минус пришла, пошла. Вот. А казаки заработали столько, что... Окупили все інше. Да. Ти так, я бачу емоційно, що дійсно непогано заробили. Ми можемо говорити про якісь цифри конкретно? Так, да, касові збори по казакам первим 100 мільйонів доларів. Поясни для пересічного. Що касовий збір? Це те, що тобі приходить касовий на... Касовий збір – це мінус НДС. В різних странах VAT різний. Это мінус доходи іздателя, який тобі платив предоплату і гарантував роялті. Это минус дистрибьютор, который непосредственно печатает диски и развозит коробки. Издатель занимается только рекламой, пиаром и финансированием проекта. То есть я изначально свои финансировал, потом они заканчивались. Я вынужден был найти издателя, поехать на выставку в Канны. И там я нашел издателя, он финансировал. И я уже довел игру до конца. Скажи, будь ласка, идея «Козаків»? Моя? Як вона виникла? Моя? Як вона виникла? Звідки? А, точнее, не совсем моя. Это, грубо говоря, был очень хороший клон Age of Empires от Microsoft. Ну, там же є історичні мотиви, правильно? Саме от українські, етнічні. В казаках? Да. Сплошь і рядом.
Ти десь казав, що це, ну, ти заглибився в історію якогось, в якийсь момент, і ти для себе переосмислив історію України в цій грі. Я на той момент вже був патріотом, тобто ж мені батько привів цю, я не знаю, як це, абіліті. От. І я ще в школі писав програму, яка там, ти вписуєш якусь там формулу, і вона по цій формулі тобі будує графік, щоб ти мог побачити, як він виглядає. Y рівняється на х квадрат. І тоді я її назвав, це було по програмуванню завдання, кожен писав то, що хотів. От. І я її на Паскалі писав, і написав, назвав Чикаго 95, це 95-й рік. От. Тоді Windows вийшов, я її написав, от. І батько показував, дивись, написав, от. Любу формулу закидуєш і бачиш, що, як вона виглядає. От. А він подивився і каже, що Чикаго, ти що, не патріот? Я такий подумав, дійсно, а чого, це я не патріот, що ли? Так. Я переименував його в Абалон 95. Жили ви на Оболоні, я так розумію. Так, всю жизнь я на Оболоні жив і живу, і буду жити. Так, а звідки у батька патріотизм такий? Він же ж радянський інженер. Тоді якийсь підйом був. Ну, я якби пропустив цей момент по патріотизму ізначально. Ну, незалежність України. От я там своїм займався, ну, як-то мені там не було це привіто. А от я просто пам'ятаю мені на цей момент, от з цього моменту все, я українець. И я себе определил так: Оболонь для меня это малая родина, Украина для меня большая родина. А українців захватити було не можна. Це єдина нація була, яких селян не можна було захватити. Україна це сама сильна нація. Це патріотизм називається. Я задумався над тим, чим займатися, що грошей просто нема куди складати. От це... Слухай, а ти такий трохи скажений, так? Да? Ага. І за цей час я, то у мене було 10 переломів з операціями. Я зараз себе заставляю давати інтерв'ю. Як ти бачиш використання практичне Збройними силами України цих твоїх мотоциклів? Мотоцикли на передовій, та ну ладно, слухайте, це Григорович собі придумав. Я не залізний, грошей багато не буває на війну. І мільйон мало, і 10 мало, і 100 мало. Ваш даний фонд поки що користується і допомагає лише тими коштами, які є у Сергія. Ти відкрив виробництво дронів? На сьогоднішній день я можу виробляти 1000 дронів в місяць. Тобто тебе вистачить ще отак допомагати, як ти допомагаєш, наскільки? Ну, може піврочки. У нас зараз є дрон, який от я може завтра його відтестую, то він підіймає 16 кілограмів. Ви ж купили начебто вже якийсь реабілітаційний центр, який в процесі будівництва. Приміщення купили, так. Ти роби свою справу, собака лає, караван йде.